23 березня у Закарпатській обласній філармонії відбудеться виступ академічного камерного хору «Кантус» з концертною програмою «Бах для всіх». І хоча твори видатного композитора закарпатські музиканти виконують вже не вперше, кажуть, до концерту готуються дуже наполегливо, репетируючи по 12 годин на добу. Сам Бах, він є геніальний композитор, він вже природній, і хто мав справу з такою музикою, він знає, що це таке. Я думаю, тому і люди прийдуть, тому що не так часто у нас виконують Баха, я надіюсь, в такій якості, як ми його готуємо. Музиканти розповідають, попри щоденні виснажливі репетиції від музики Йоганна Себастьяна Баха, відчувають тільки піднесення. Є таке твердження, що архітектура – це застигла музика. От якщо це застигла музика, то це, напевно, музика Баха, тому що вона є надзвичайно складною, пропорційною. І водночас це все десь приховано, ми не часто бачимо цю складність, ми не часто це можемо навіть зрозуміти і усвідомити в момент звучання музики. Але при всій цій складності вона завжди надзвичайно одухотворена, возвишена і, напевно, це саме важливе. Художній керівник хору «Кантус» каже, щорічно до дня народження видатного композитора у найбільших містах світу люди долучаються до акції під назвою «Бах у метро», коли відбуваються масштабні концерти, присвячені митцю, а у кав'ярнях звучить музика композитора у сучасній обробці. Учасники академічного камерного хору також вирішили долучитися до руху, однак у трохи меншому форматі. І потім цей рух перебрали в різні країни, і зараз в дуже багатьох країнах світу саме в цей період це якраз 21 березня народився Йоганн Себастьян Бах, і саме в ці дні відбуваються такі фестивалі з багатьма різноманітними концертами. Для глядачів учасники хору готують сюрприз. Геніальні твори Баха звучатимуть не тільки у їхньому виконанні. На концерт запросили відомих музикантів з різних куточків України та з-за кордону. І наш концерт вже свого роду міні-фестиваль, можна так добре назвати. Навіть така буде така, мені цікаво, що музична тусівка. Ми запросили для участі в цьому концерті так називаємий Бах-фестиваль оркестра, фестивальний бахівський оркестр. Це молоді люди з різних міст України, із Ужгорода, із Львова, із інших, навіть хтось із-за кордону. Як зізнається керівник камерного хору, Йоганн Себастьян Бах – його улюблений композитор. Тож підготовку до майбутнього концерту навіть не вважає роботою, більше відпочинком для душі. Для мене особисто, для співаків, коли ми працюємо над цією програмою, це величезне натхнення і задоволення. Тобто це така музика, в якій бринять всі струни, які тільки можливі. Навіть мертві струни починають оживати. Тому це дійсно така цікава подія. Варто нагадати, концерт, або як його вже назвали музиканти хору, міні-фестиваль, присвячений творчості видатного німецького композитора Йоганна Себастьяна Баха, відбудеться вже цієї суботи у Закарпатській обласній філармонії.